Так, так. Доброго дня. А де велосипед заховали, Оксан? Що? Де велосипед заховали? А, в лісі? Так. Ми так і думали. Сара, це юрист нашого штабу обласного. Добрий день. Добре. Може, давайте, щоб біля дороги не стояти, бо... Так. І вже ми нашугані вчорашніми подіями, знаєте. Да. Чи ви не чули? Чула, ну, чули. Вчора взяли вулиці, коли були працівники поліції, прокуратури, списки взяли. І в списках і ви є, і Липнінська, як то, Валентина, Валя є. Ми тільки що були в неї, попередили її. Ситуація в тому, що зараз приїдуть правоохоронці до вас. А може і не приїдуть. Може ми там на верхах зараз, ви розумієте. І прокуратура. Ви скажіть, правоохоронці приходять до вас і питаються, що ви маєте відповісти? Вони будуть питатися вас за кошти і проще. Хто мені нічого не давав? Не давав, правильно. Ну. Ви працюєте? Ну, на я кого? Я... Ну, от, будуть питати, на кого ви працюєте? Що ви робите? Що я нічого не роблю. Ну як, що? Ну люди ж все рівно знають. Да, ви працюєте на блок, там ви ж можете так і стверджувати, розумієте? Да, на блок Порошенка працюєте, ви це не заперечуєте, для чого вам заперечувати? І ситуація в тому, що деякі люди вчора розказували всякої людини на відеокамеру, розумієте? І ваше прізвище в тому числі було сказано, в списках є. Ви скажіть взагалі, ситуація як по себе зараз у вас? У нас тихо. Тихо, так? Тихо, люди. Взагалі тихо. Люди що кажуть взагалі? От, що чути по людях? Що вони кажуть? Вони, ну, вони більшість йдуть за Порошенка. За Порошенка хочу, да? Вони більшість за Порошенка. А зараз вже буде Зеленський, Порошенко, то взагалі Зеленський там точно не. Ну от, бачите. Тобто ви нормально попрацювали. Ну. За перший тур ми питання закрито. Розрахувалися. Другий тур, ви розумієте, що зараз каса мала піти якраз і сюди. Ну, трошки прийдеться пару днів почекати. Ви свою суму знаєте. Знаєте свою суму. Ну що ще, в принципі? Ну дивіться, бо там на район ми давали, але чи район з вами сповна розрахувався? От ну, ця сума, що ну, привозили, все нормально? Ну перший раз заплатили, що там 4. 4 тисячі, ну ми знаємо, так і було. А друга там вже 4 тисячі. Два рази вам віддали 4. Ну, а цей раз було 5. Ну то в принципі вони чесно попрацювали, тобто немає. Ви скажіть, відносно людей, які ж вживають спиртними напоями, ви там нормально наливаєте під час виборів, все нормально, люди? Чи ні? Чи такого немає? Нас такого немає. А чого ви так не впроваджуєте? Я скільки вас не дійшло людей до дільниці, скільки не проголосувало? Я не пам'ятаю, слухайте, скільки. Ну ви ж план не виконали. Ну виконала, в мене є записано в зошиті, слухайте, якщо я зараз... Ну то подивіться. Боже, я вже й забула, скільки там. Мене Оксана там все вела. Поки дивитися, алло, Максим, до вас під'їжджає? Да. Валік? Да, під'їжджає. Так, на дільниці 337 Сахолоневича. Якісь виборців, які проголосували на дільниці, 638 проголосували, скільки не прийшло, Господь і знає. То треба питати мені цього Оксану свою. А ви відмічаєте своїх, хто ну, на дільниці? Ви бачили, контролюєте, як ті, що отримали кошти? Ну, у мене ж там є спостерігач, теж Оксана і Володимир, я їх поставила. То вони більшість вже вони там мені. Якщо я їх питала, що треба, то вони мені все відповідали. То вони доповідали, як хто йде. Ну, ви на дільниці все рівно мусите контролювати, зараз знаєте, що чітко. Ну, зараз вже буде, зараз вже буде обично йти Порошенко і все побачити. Ну то й добре, то й добре. Мови немає. Ну то й добре. Нас то точно за Зеленського, тут ніхто точно не піде. Але питання, що ви маєте сидіти і відмічати. Розумієте, ви собі вдома будете сидіти, що ви будете робити? Ви маєте на дільниці що? Бути, сидіти. Списочок взяли і відмічаєте. Розумієте? Списочок обов'язково. Кого немає, що ви робите? Дзвонити, дзвонити треба, правильно? Просити йти. Людина... Налити вже значить. Ну, налити. А я вам за що кажу? Надо і налити інкому. Так що, дивіться, поліція, не знаю, може сьогодні приїде, я думаю, швидше всього. Там якась їхала? Ну, їхала, то може і до вас ще кудись поїхала. Може приїхала, вже вас не було. Може було. Ні-ні-ні, там міліція стоїть по дорозі перед Берестянами. Да? Ага. Ми ще не бачили. То дивіться, ми до вас, якби це між нами, розумієте, бо ми так само, ми до вас не приїжджали, ми вас якби не знаємо, але ситуація, ви спілкуєтесь з тими кураторами, що спілкувалися, але ми ситуацію попередили. Бо накрили, як то кажуть, нас щось серйозно, потріпали нерви і юриста київського взяли там, і ви розумієте, які можуть бути наслідки. То вам гарного настрою, так що працюйте. Дякую. Все,
Давайте. Ну, все, до зустрічі. До побачення.